У нас є лише одне життя і є лише одна печінка. Гепатит може зруйнувати і те, і інше. Під таким гаслом цьогоріч проходить Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Щороку у цей день медики привертають увагу світової спільноти до проблематики цієї хвороби та її профілактики. Нагадати про необхідність профілактики та активізації та консолідації нашого суспільства в боротьбі із гепатитами. Недостатнє охоплення тестування та лікування, яке особливо чітко прослідковувалося під час пандемії COVID-19, коли були порушені маршрути хворих, коли була призупинена планова госпіталізація. Все це нам зараз потрібно надолужувати, і всі наші зусилля треба нам докласти до того, щоб якомога більше пацієнтів із вірусними гепатитами мали доступ до медичного тестування, також мали доступ до лікування. Головна епідеміологиня краю розповіла про ситуацію на Закарпатті з рівнем захворювання на гепатити. Якщо раніше переважав у статистиці гепатит А, то зараз лікарі занепокоєні ростом кількості інфікованих гепатитами Б і С, зокрема і у дітей. Якщо ми говоримо, що гострий гепатит А – це є, в принципі, кишкова інфекція, яким можна інфікуватися через брудні харчі або воду, то в 2023 році ми зареєстрували 42 випадки проти 15 випадків минулого року. Серед дітей у нас зареєстровано 21 випадок цього року проти 2 випадків минулого року. Якщо ми говоримо про інші гепатити, такі як гострий гепатит Б, у нас зареєстровано в першому півріччі 2023 року 18 вперше виявлених випадків проти 16 у 2022. Гострий гепатит С, то в 2023 році у нас зареєстровано 7 випадків проти 6, які були зареєстровані минулого року. Ми маємо один випадок серед дітей. Гострі форми гепатитів переходять у хронічні, нагадують лікарі. Так, цьогоріч зафіксовано 39 випадків хронічного гепатиту Б, з них 4 у дітей. А хронічних гепатитів С – 34 випадки, що на 2 більше, ніж минулоріч. Медики занепокоєні, закарпатські показники 2023 року удвічі вищі за загальноукраїнські. Проти гепатиту Б у нас є вакцинація. Вакцинація від гепатиту Б внесена до календаря щеплень і є обов'язковою з 2022 року. І всі діти повинні отримати вакцину в пологових будинках і бути захищені пожиттєво, а не мати гострі і хронічні гепатити Б у такому юному і підлітковому віці. Хочу зазначити, що проблема вакцинації в пологових будинках є досить суттєвою. Якщо ми говоримо про 2023 рік, то із 4778 новонароджених лише 2522 дітей, а це є 53%, розпочали вакцинальний комплекс. Новонароджені у 2 місяці та у піврічному віці. Такий календар щеплення проти гепатиту Б. А от гепатит С поки не профілактується. У світі щороку помирають від гепатитів понад 1 мільйон людей. А кожен новий випадок інфекції реєструється у світі щосекунди, наголошує Вікторія Тимчик. Тому актуальність вакцинації зараз зростає. Вакцинацію можна проводити у будь-якому віці, незалежно від того, скільки людині років. Тобто, якщо людина у дитинстві не була щеплена, то треба привитися і в дорослому віці можна. І хочу відмітити ще одно, що на сьогоднішній день достатня кількість є у нас вакцин, як у родильних будинках, так і на первинній ланці. Більше 6,5 тисяч, по-моєму, вакцин знаходиться у родильних закладах. Це моновакцина і 1500 – це і комбінована вакцина. Тобто найстрашніше, що інфіковані навіть не підозрюють про хворобу, адже протікає безсимптомно. А от наслідки гепатитів дуже серйозні. Це розпечінки, рак, смерть. Крім вакцинації, варто знати і про способи інфікування, аби їх уникнути. Через їжу, через немиті руки, в побуті, побутовим шляхом, а також через воду інфіковану. Вірусні гепатити Б, С і Д передаються через заражену рідину, в основному це через кров, при контакті з кров'ю або інші інфіковані рідини. Якщо своєчасно звернутися, кажуть лікарі, то хвороба виліковна. Наразі роздано у відділеннях первинки у районах краю понад 20 тисяч швидких тестів.